Військовослужбовець кінця 19 століття мав влучно стріляти з пістолета, долати довгі дистанції, володіти шпагою, швидко плавати та вправлятись у верховій їзді. Для сучасного бійця нормативи дещо спрощені, проте і нині армійці беруть участь у змаганнях за стародавніми вимогами. Цей вид спорту називається «сучасне п'ятиборство». Сучасне п'ятиборство включає в себе плавання, фехтування, верхову їзду і комбайн, як би сказати, біг зі стрільбою суміщений. Цього року Юрій представлятиме наші Збройні Сили на Всесвітніх іграх для військовослужбовців. Львів'янин ось уже кілька тижнів посилено тренується в столиці. Каже, що вимоги дуже суворі, але й змагання не для любителів. Старт важливий. Возможно, будуть олімпійські очки, в український рейтинг, можливо, будуть діти. Тому ми дуже відповідально відносимося до цього соревнованню. Особливо в п'ятиборстві хлопцю подобається фехтування. Нравится, получается. Все время получалось, да, когда был помоложе, фехтованием и получалось выигрывать соревнования, ну, все время, ну и плавание тоже хорошо получалось, ну, сейчас уже больше, наверное, фехтование. Спортсмену слід не лише вправно володіти шпагою, а й влучно стріляти. Розгледіти ціль на довгій відстані та вибити необхідну кількість балів дуже складно. Як і здолати перешкоди верхи на коні, а після цього ще знайти сили, аби пробігти та пропливти певну відстань. Та все ж у нас є армійці, готові до виконання такого комплексу завдань, хоча їм бракує відповідних умов для тренування. Найбільший мінус – це те, що у нас немає єдиної бази, где бы все пять видов находились на одном месте. То есть мы тренируемся в коне, это Суворовское училище, рядом бассейн «Юность», и здесь остальные три вида мы делаем. Нині спортсмени щодня тренуються по 8 годин. Вже незабаром їм доведеться демонструвати свої вміння Південній Кореї на всесвітніх іграх для військовослужбовців. Настрой, звісно, бойовий. Будемо старатися зробити все по максимуму, але, к сожалению, у нас п'ятиборье не можна, це ні плавання, ні біг, і не можна сказати 100%. Будет у тебя медаль или нет, потому что у нас очень много факторов, которые от нас не зависят, в том числе и конь, поэтому сложно сказать. Но мы будем стараться, сделаем все по лучшему результату. Ну, я думаю, безусловно, с предвкушением чего-то нового, чего-то узнать, увидеть, что-то попробовать из в плане там еды такой разнообразной, ну, естественно, после старта. Ну, безусловно, хотелось бы приехать не с пустой шеей, чтобы там, ну, там как даст Бог. Наш период жизни – это очень важно, как у нас сейчас на Востоке происходит. Потому показать, что Украина все-таки сильная, показать, что мы можем и сильнее всех. Потому хочется хорошо, конечно, выступить. Яна Холодна, Сергій Жуковський, Володимир Стройков. Час Ч.